Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 12 грудня уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Чи уникне покарання? Знову зловили. Статистика захворювань. ГРВІ наступає. Допомога з Угорщини. Діагностичне обладнання. Реконструкція стадіону. Державні кошти. Що їдять діти? Харчування у школах. Кубок Феміди. Футбольний турнір. Повір у себе. Діти з обмеженими можливостями. Корупція завдає Україні більшої шкоди, ніж війна. Про це заявила президент Литви Даля Грібаускайте на спільній зі президентом України Петром Порошенком прес-конференції у Києві 12 грудня. Це виклик не лише для політичних партій. Вони самі не зможуть впоратися. Треба, аби увесь народ України об'єднався і працював проти корупції, вважає Грібаускайте. На її думку, лише разом із громадянським суспільством, політиками, діловими колами можна подолати цю найбільш небезпечну ракову пухлину. Це те, що вам треба подолати у наступні роки. Ми готові поділитися досвідом і направити вам експертів, каже Грібаускайте. Першого разу уникнув покарання, однак тепер може так не пощастити. Цими вихідними колишнього суддю Михайла Ротмістренка патрульні уже вдруге зловили у стані сп'яніння. Аби зупинити порушника, поліцейським довелося добре поїздити. Через неадекватну поведінку полісмени підозрюють, що той кермував під дією наркотиків. Більше про це знають мої колеги, тож детальніше у сюжеті. Вдруге славнозвісний колишній суддя Михайло Ротмістренко порушує. На автівці гори судді не було видно номерного знаку, однак на вимогу полісменів зупинитися той додав газу і давай тікати. Щоб зупинити порушника, поліцейським довелося залучати додатковий патруль і добре поїздити. Не вживаєте, чому тікали так? Від кого? Від поліції. Та я тільки що от тут появився. А що ви так розпереживалися? Може, вона... Я просто не розумію, як я тут появився. Спав відомо. На вулиці Собранецькій побачили сріблястий BMW X5. Додавши газу, почав тікати від патрульних поліцейських. Об'їзною тікав у бік ЧОПа і, заручившись підтримкою ще одного екіпажу, його вдалося зупинити. Під час затримання водій поводився неадекватно. З'явилася підозра, що той кермував під дією наркотиків, але крапку над «і» повинна поставити експертиза. Поліцейські відвезли його на освідування у Закарпатський обласний наркологічний диспансер, де драгер показав нуль. Взяли аналізи для підтвердження або спростування того, чи знаходиться він у стані наркотичного сп'яніння. Але це вже друге таке порушення. Першого разу колишній працівник Феміди зміг успішно уникнути покарання. Ймовірно, тому, що і сам 5 років пропрацював суддею і досі отримує заробітну плату. Тому що до поведінки Михайла Ротмістренка прокуратура надіслала інформацію голові Вищої ради юстиції, щоб притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Це відповідні штрафи, це відповідні громадські роботи, вплоть до позбавлення статусу судді. Якщо експертиза підтвердить підозри поліцейських, Ротмістренку загрожує адмінпокарання. І якщо цього разу і понесе відповідальність, то обійдеться штрафом у розмірі 10 200 гривень. Також він може позбутися водійських прав на 1 рік. В Україні заборонили серію ліків від грипу та застуди. Встановлено факт фальсифікації окремої серії лікарського препарату. Державна служба України із лікарських засобів та контролю за наркотиками заборонила продаж в Україні лікарського препарату «Афлубін» із маркуванням австрійського виробника «Ріхард Бітнер АГ». Про це йдеться у документі, оприлюдненому на сайті служби. Забороняється реалізація, зберігання та застосування лікарського препарату цієї серії. Усім суб'єктам, які мають у розпорядженні такий препарат, необхідно знищити його, йдеться в документі. У відділі епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпаття фіксують інтенсивний характер перебігу грипу та гострих респіраторних інфекцій. Приріст захворілих спостерігається в усіх вікових групах. Лікарі радять, за перших симптомів грипу або гострих респіраторних інфекцій хвора людина обов'язково повинна залишатися вдома, аби не провокувати ускладнення власної хвороби і не наражати на небезпеку інших. Нагадуємо, якщо у вас підвищується температура, з'являється нежить, біль у горлі та його почервоніння, дискомфорт в очах, головний біль і безсоння, краще звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.
В Україні зростає кількість хворих на ГРВІ. У двох областях – Сумській та Харківській – зареєстрували вірус грипу типу АH3. Також є випадки смерті від нього. А яка ситуація із захворюваністю на цю недугу у Закарпатському Берегові? Хто потрапляє в групи ризику та як себе вберегти від вірусу, розповість Анна Товт. У Берегові спалаху грипу немає, а от кількість хворих на ГРВІ зростає. Під поріг ще далеко не, скажімо, не досягнено. Зараз сезонне підвищення є, звичайно, по гострим респіраторним вірусним інфекціям, але ми не можемо сказати, що це є грип. Вже є дані за останній тиждень, значить усього захворіло 249 осіб, а під поріг складає 360. Тобто ми десь уже за цей тиждень більш наближаємося, але все рівно підпоріг ще не досягнуто. На щастя. Зараз у інфекційному відділенні лікується 34 хворих. Із них 24 хворих лікується по ГРВІ. Заступник головного лікаря каже, протягом останніх днів досить багато людей поступило до інфекційного відділення Берегівської ЦРЛ. Однак результати цитотесту показали, що у хворих грипу немає. Лікарі контролюють ситуацію в місті і постійно звітують про кількість хворих. У нас проводиться щотижневий моніторинг, в принципі, і ми контролюємо ситуацію. Приходять накази з департаменту, з відділу охорони здоров'я. Ми створюємо свої накази, звичайно, щоб при потребі подолати можливий прихід епідемії. Інфекційне відділення Берегівської ЦРЛ забезпечене усім необхідним у випадку, якщо розпочнеться епідемія грипу. У нас проведені заходи попередні, як то кажуть. У відділенні, слава Богу, є цитотести на грип, так що ми можемо діагностувати. Це по-перше. По-друге, у нас є противірусні препарати. Цього року людям слід готуватися до 3 штамів вірусу грипу. Цей каліфорнійський грип у нас був у 2009 році. Він протікав дійсно важко. Були ускладнення, були кровотечі, пневмонії. Ми це пережили. Слава Богу, ми пройшли без втрат. Це саме головне. Якщо людина захворіла на грип, звертатися до лікарів потрібно негайно, щоб уникнути ускладнень. Тому дуже важливо розрізняти симптоми ГРВІ і грипу. Грип так само відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій, але він перебігає, як правило, більш агресивно. Починається із того, що висока температура, 39-40 і вище буває, значить виражений інтоксикаційний синдром, ломота в тілі, болі в м'язах, головний біль, от таке. Може бути навіть тошнота, нудота і так далі. Важливо, кажуть лікарі, не забувати і про методи профілактики та ні в якому разі не займатись самолікуванням. Треба бути уважними, особливо ті хворі, хронічні хворі на бронхіальну астму, на ожиріння, цукровий діабет, діти до 2 років. І особливо важливо дуже берегти себе вагітним. Якщо вдома займаються самолікуванням, як правило, потім можливі ускладнення, і тому десь бувають проблеми потім і з летальними випадками. Уже є летальні випадки в Україні. Якщо ж у родині хтось підчепив вірус, такого хворого слід ізолювати в окреме приміщення. Треба робити вологу уборку, треба мити руки, бо вірус грипу передається не тільки повітрям, а і передається, як то кажуть, і через рот. Якщо буде віруси на столі, на поверхневі, це може теж бути істочником захворювання на грип. Уникати шкідливих звичок, громадських скупчень людей, добре харчуватися, не забути про правила особистої гігієни, відпочивати і не займатися самолікуванням. Тоді ризик захворіти на грип набагато менший. Тож бережіть себе та будьте здоровими. Цього тижня кілька районних лікарень отримали сучасне ультразвукове діагностичне обладнання. І не лише. Знову ж таки, від сусідів з Угорщини. Про те, як працюватиме медична техніка, дізнавалися наші журналісти, які розкажуть усе детальніше у наступному сюжеті уже за мить. Минулого місяця Іштван Грежа, уповноважений угорського уряду, був присутній на передачі скринінгового слухового обладнання для новонароджених у Виноградівській дитячій лікарні. Цього разу угорська сторона презентує УЗД-устаткування. Сучасне діагностичне обладнання отримають 3 районні лікарні – Іршавська, Рахівська та Свалявська. А Воловецька лікарня одержить медичне устаткування, кисневі концентратори, каталки та інше.
Лікарень, які потребують таке обладнання, у Закарпатті чимало. Коли обласного спеціаліста по УЗД-діагностиці я питалася, що в які райони він радить нам дати УЗД-апарати, він, звичайно, передивився, що в яких районах біля 15-20 років не отримували нову апаратуру цієї категорії. І тому за його рекомендацією, а не просто вибірково, що один район подобається, другий не подобається, це обладнання пішло у ці три райони. Залучення цієї апаратури – це була спільна робота не тільки Департаменту охорони здоров'я, а і депутата обласної ради Ільдіки Орос. Вона сьогодні не змогла тут бути, але також просила від її імені подякувати угорському уряду за цю допомогу. Загальна вартість презентованого устаткування – 26 мільйонів форентів. Угорська сторона наголосила, що вони прагнуть допомагати не лише районам, де переважає угорськомовне населення, а й усім іншим на знак підтримки добросусідських відносин між Угорщиною та Закарпаттям. У Хусті проводять роботи реконструкції міського стадіону «Карпати» за державний кошт. Загальна вартість проєкту – 34 мільйони гривень. Втілять його в життя вже за 2 роки. Що вже зроблено і що планується – про це докладніше за мить у сюжеті Вікторії Василинець. За 25 років Хустський міський стадіон «Карпати», а в минулому «Авангард», капітально не ремонтувався. Частково щось відновлювали, і то більше за спонсорський кошт. Проте влітку цього року питання вдалося рушити з місця. Перше за 25-річну історію, мабуть, Закарпаття і міста Хуста, весь бюджетний комітет Верховної Ради України, вони літком відвідали наш стадіон, провели консультації, провели громадські слухання, і тоді було прийнято доленосне рішення для міського стадіону у місті Хусті. Зроблений проєкт, проведена експертиза, проведений тендер прозоро. У 2015 році Закарпатською ОДА було розроблено проєктно-кошторисну документацію на реконструкції стадіона, і у 2016 році влітку було проведено тендер, була розпочата реконструкція частини стадіону. Це залучені кошти з фонду регіонального розвитку та кошти з державного бюджету. У міській раді кажуть, проект розрахований на 2 роки і його кошторисна вартість – 34 мільйони гривень. Державна субвенція на цей рік склала у загальному дещо більше 7 мільйонів, які планують освоїти до кінця року. Вже вдалося частково оновити огорожу та викорчувати старі дерева на всій території. Наразі ж проводять інші земляні роботи. У правій частині стадіону, де розташоване мале запасне футбольне поле, рівняють землю. Тут проектом передбачені футбольне, гандбольне, баскетбольне поля та волейбольний корт зі штучним покриттям. Звичайно, у земляні роботи входить і будівництво та реконструкція комунікацій та інженерних мереж. Також планують оновити трибуни вболівальників, однак ці роботи проведуть вже у році наступному. Ми його дуже потужно готуємо, тому що є переговорні, йдуть процеси з міністром спорту та молоді паном Ждановим про те, що місто Хуст стане базовим містом і Хуський стадіон стане базовим стадіоном для збірної команди по легкій атлетиці України. Вони будуть приїжджати до нас, будуть, так би мовити, тут тренуватися, тому ми маємо мати хороший якісний стадіон з хорошою інфраструктурою. Ми додатково проєктно-кошторисну документацію розробляємо на саму адміністративну будівлю. Поки що проєктно-кошторисна документація ще не готова на це, але вона в процесі розробки. Хустяни ж схвально сприйняли новину про реконструкцію об'єкта. Звичайно, і ми раді будемо, що буде реконструкція. Наскільки необхідний об'єкт все-таки для хустян, для жителів Хущини? Взагалі для Закарпаття, бо на матчі приходять із інших районів, із областей, з міст. Так що дуже конче необхідне. У нас багато молоді, тим більше, чим далі, мені здається, що молодь стає більш спортивна. Відмовляється від усякого алкоголю, більш таки займається спортом. Дуже треба. У наш час, наприклад, коли я була молода, то було на першому місці спорт. Я думаю, це знову відновлюється. Всім необхідне. Треба спортивні піднімати школу і все, то і стадіони, щоб мали де займатися, грати в футбол, спортом займатися, а не пити, не курити. Тож після реконструкції Хустський міський стадіон стане потужним спортивним комплексом державного рівня і європейського взірця. До слова, доступний він буде для спортсменів усіх рівнів і для всіх любителів спорту громадян.
Від поживної та корисної їжі залежить здоров'я дитини. За чиї кошти харчуються школярі Іршавського району, в яких умовах та що їдять діти, та чи усі учні пільгової категорії отримують гарячі обіди. Про це детальніше Анна Товт. В Вільницькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів учні початкових класів харчуються за кошти батьків, соціально незахищені діти – за державні кошти. Вартість харчування на одну дитину складає близько 12 гривень. Така ситуація і в районі. На даний час в районі харчується біля 400 дітей. Це безкоштовно, це 270 дітей пільгових категорій, а саме діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами і діти з малозабезпечених сімей, які навчаються в перших-четвертих класах. Таких учнів у нас є 270. На жаль, реальна кількість дітей-пільговиків набагато більша. Не всі діти можуть харчуватися безкоштовно, бо не всі батьки мають відповідні довідки. У кожному навчальному закладі, у кожному селі є такі діти, що батьки, яких не працюють, діти проживають у поганих умовах, і ми спеціально от таких дітей харчували. На даний час такої можливості у нас немає. В нашій школі харчується лише троє дітей. Батьки принесли довідки із служби, та ті троє дітей соціально незахищені їдять безкоштовно. Але є набагато більше таких дітей. Батьки не працюють нігде, роботи немає, і довідки їм не дають, тому що батьки не працюють нігде. Так само багатодітні сім'ї. І навіть є такі діти, що сидить на уроці і каже, прийду я додому і думаю, чи є вдома, чи буде вдома що їсти, чи не буде нічого їсти. Вчителі кажуть, за таких дітей крається серце, а допомогти вони їм нічим не можуть. Працівники школи кажуть, така ситуація не тільки в їхньому закладі, а й в районі. Щодо тих коштів, які виділяє держава на пільгове харчування дітей, тут намагаються зробити все для того, аби воно було повноцінним. Діти, які харчуються за рахунок батьківської плати, вони з підприємцем погоджують своє меню і вони вносять своє меню. Для дітей пільгової категорії в нас складено меню, затверджено органами санепідстанції, погоджено і затверджено. В шкільному меню дітям пропонують перші, другі страви, гарячі напої, хлібобулочні вироби. На кожен день працівниками їдальні та дирекцією школи затверджується меню. Отже, сьогодні учням Ільницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на обід подавали бульон з вермішеллю, кнедлики з курятиною і соусом, чай і хліб. На 10 днів у нас різноманітне меню. Кожен день готується борщ, готується суп молочний, картопля, що діточки люблять, картоп'яне пюре. Курятину маємо, маємо й телятину. Рибу лише один раз на тиждень маємо. Овочі, каші, усіма продуктами, за словами кухаря, шкільна їдальня забезпечена. На всі продукти мають документи, які засвідчують, що харчі якісні та безпечні для вживання. Щодо умов шкільній їдальні, то стільці, столи, за якими їдять діти, старенькі. І таких шкільних їдалень, які потребують ремонту та нового обладнання в області, багато. На сьогодні освіта не дофінансується. Цього року ми закупили для шкільних їдалень посуду, миючі засоби, оновили багато чого, закупляли. В нас є кошти, лише їх недостатньо. Старе обладнання рано чи пізно зношується, а щоб закупити нове, коштів катастрофічно не вистачає. Тож хочеться вірити, що влада зверне на це увагу, адже чужих дітей не буває. Тому чи харчуються соціально незахищені діти та в яких умовах вони їдять, насамперед залежить від держави. На Закарпатті здорожчали масло, молоко, овочі, сир, цукор та хліб. На споживчому ринку області у листопаді порівняно із жовтнем поточного року продукти харчування здорожчали на 0,5%. Ціни на масло зросли на 6%, молоко – на 5%, овочі – на більше ніж 4%, сир і творог – на 3,5%, цукор – на більше ніж 1,5%, хліб і хлібопродукти – на 0,7%. Водночас подешевшали фрукти, яйця, риба та продукти з риби. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли на 1,5%. Угорець віз у тайниках заборонений тютюн у ЄС через Закарпаття. У машині виявили майже 2000 пачок цигарок, із них 290 без марок акцизного збору та 1570 пачок цигарок із акцизними марками України. На правопорушника склали протокол про порушення митних правил. Цигарки з акцизними марками та автомобіль вилучили. Відтак справу передадуть до суду.
В Ужгороді затримали 43-річного чоловіка, який займався збутом особливо небезпечних наркотичних засобів серед наркозалежних громадян. У злочинній діяльності чоловікові допомагала його 24-річна співмешканка, яка виховує двох малолітніх дітей. В автівці Ужгородця поліцейські виявили згортки фольги з кристалічною білою порошкоподібною речовиною та поліетиленовий пакет із грубо подрібненою сухою речовиною зелено-коричневого кольору. А в будинку чоловіка знайшли канабіс, металевий термос із рідиною, яка має різкий запах та галюциногенні гриби, насіння рослин коноплі, декілька електронних вагів, ряд медичних шприців із речовиною білого кольору. Наркотики правоохоронці відправили експертам на дослідження. Наркоділка працівники поліції помістили в ізолятор тимчасового тримання та наразі вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Його співмешканка, яка є матір'ю двох малолітніх дітей, поки що залишилася на волі. Словак намагався заїхати на Закарпаття на викраденому «Фольксвагені». Керував транспортним засобом 51-річний чоловік. Під час проходження прикордонного контролю з'ясувалося, що легковий автомобіль знаходиться у розшуку. В ході перевірки встановлено, що авто значиться у списках викрадених на території Словаччини ще з червня цього року. За цим фактом поінформовано представників Укрбюро Інтерполу. Автомобіль разом із водієм передали працівникам Національної поліції у Закарпатській області – для з'ясування усіх обставин, повідомляють у Держприкордонслужбі України. Закарпаття на другому місці серед регіонів України за рівнем екологічного благополуччя. Такий рейтинг забрудненості областей України був складений, враховуючи такі критерії, як викиди в атмосферу забруднювальних речовин, скидання стічних шахтно-кар'єрних колекторно-дренажних вод, чистка питної води, яка за якістю не відповідає стандарту, створення особливо небезпечних відходів, а також концентрація нітратів у ґрунті. За результатами дослідження найбільш небезпечними для людини виявилися Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області, у той час як найбезпечнішими є Чернівецька, Закарпатська та Волинська. Днями у Берегові відбувся футбольний турнір «Кубок Феміди». У ньому взяли участь працівники усіх судів Закарпаття, а також члени їхніх родин. Ми побували на запеклому поєдинку і привезли багато спортивних вражень. Тож, більше подробиць далі у сюжеті. Кубок Феміди – футбольний турнір, приурочений до Дня працівника суду, який відзначають 15 грудня. На попередньому етапі у ньому взяли участь 12 команд. А от уже у фінальній частині розіграшу кубка – 6 футбольних колективів. Сьогодні у фінальній частині розіграшу кубка Феміди приймають участь команди наступні. Апеляційний суд Закарпатської області, Ужгородського міськрайонного суду, Тячівського, Берегівського, Іршавського міськрайонних судів та команда адміністративного суду Закарпатської області. 6 команд. Організатори кажуть, такі змагання проводять не уперше. Майже кожного року намагаються змінювати локацію спортивного дійства. До того ж, у турнірі можуть брати участь не тільки працівники суду, а й члени їхніх родин. Склад команд розширювався. У перший раз приймали участь тільки судді і працівники їх судів. У деяких судах, наприклад, у нас є суди, де у суддями є, як правило, жінки. 4 жінки судді. Ясно, що один суддя – мужчина, ясно, що команда не получається набирати склад команди. Тому було прийнято рішення, щоб до складу команд дозволити приймати участь працівникам суддів, поза як не вистачало для комплектування складу команди кількості гравців, тому було дозволено членам їх родин, зокрема дітям, зятям, онукам. Володимир Гримут – голова Тячівського районного суду. Чоловік ось уже четвертий рік бере участь у Кубку Феміди. Каже, спорт у житті суддів – дуже важлива річ. Як мінімум, участь у таких змаганнях дозволяє трішки відволіктися. Спорт важливий у будь-якій роботі, у судді, зокрема, тому що, по-перше, у нас сидяча робота. По-друге, ми, судді і працівники суду, весь час працюємо у зоні конфлікту. Ми працюємо з людьми, які прийшли з якимись проблемами. І частина тих проблем лишається у нас, у душі, у нашій свідомості. Їх треба десь скинути, виплеснути. Учасники турніру кажуть, до фіналу потрапити було нелегко, бо усі серйозно поставилися до змагання і не хотіли віддавати перемогу суперникам. Між молодими гравцями дуже легко грати, а між старшим поколінням воно більш важко грати, тому що не є така швидкісна гра, але вона є технічна, тому що вони є досвідченими гравцями, вони не тільки можуть вирішувати судові справи, але можуть якісно грати в футбол. Так що гра є досить напруженою і важкою. Переможці та учасники отримали грамоти і, за їхніми словами, тільки позитивні враження від гри.
По віру Саба, під такою назвою відбувся захід, присвячений діткам із обмеженими фізичними та психічними можливостями, який організували працівники Мукачівського будинку школярів спільно із працівниками спеціалізованої школи-інтернату та інших навчальних та реабілітаційних закладів. Більше у сюжеті Анни Тофт. Ксенія – учениця 4 класу Мукачівської ЗОШ номер 10. У дівчинки ДЦП, тому вона не може відвідувати навчальний заклад, як всі інші діти. Навчається вдома з вчителькою, однак знає усіх своїх однокласників. Тільки я був окаянний, і день, і ніч плачу. На вас потягали, і одних і ніхто не бачить. Ксенія – переможниця багатьох обласних конкурсів. Людмила також страждає на ДЦП, однак попри важку хворобу, дівчинка любить читати вірші, особливо про рідну Україну. Нехай ніхто не половинить земель твоїх не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна. Попри обмежені фізичні чи психічні можливості, попри невиліковні хвороби, ці дітки краще за деяких дорослих знають, в чому полягає сенс життя. Я знаю, люди, дуже важко всім, і серце так кляється до бору. Та дуже прошу, не спішіть, залитися на долю. Про тих, кому сьогодні найбільше потрібна підтримка, часто забуває суспільство. Кожен дивиться як на якесь чудо, бо їх часто нема по городу і якось з якимось особливим, з особливою увагою на них звертають. Я ж не можу всім об'яснити, що вона хворенька. Чесно кажучи, ми цих діточок всіх не бачимо кожен день. І душа болить, серце плаче і крається, чесно. Бо я коли дивилася, як там дівчинка на колясці цій співала, мене аж серце боліло. Яка вона красива, настільки як вона обмежена в рухах, серце болить. Більшої підтримки потребують діти з обмеженими фізичними та психічними можливостями і від держави. Родини, які мають таких діток, які ще, вважаю, недостатньо уваги мають від нашої держави. Держава в першу чергу фінансує школу, якщо діти ці навчаються в нашій школі, фінансує харчуванням. Це перше, що саме зараз для дітей-сиріт, для півсиріт дуже важливо, що вдома може не всіх є і поїсти. І одягають. Якщо кожен з нас поділиться з такими дітками тим, чим може, то світ зміниться на краще. Ужгород має новий гарний рекорд – 25 лебедів на ужі. У зграї і білосніжні дорослі лебеді, і молоді. Побільшало тут і качок, раніше віднесених за межі міста повінню. Містяни і гості обласного центру Закарпаття користуються нагодою сфотографувати це диво і зробити селфі на фоні красенів птахів. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!